Христос воскрес! Дорогі сестри і браття, ми з вами святкуємо свято Христового Воскресіння протягом десятків днів, згадуючи, що найбільша подія нашого життя – це Воскресіння Ісуса Христа, тому що Він нам відкрив істину і Він нас покликав до Бога Отця, щоб наше життя було забезпечене. Бо людина часто боїться за своє життя, вона не знає свого майбутнього, але ми завдяки Воскресінню Христовому даємо своє життя Богові у руки. І ось коли ми даємо Богові у руки власне життя, то дуже важливо, щоб ми йому довіряли і розставили правдиві і правильні пріоритети, що для нас головне, а що цілком вже другорядне, що не так важливе. Тому що бачимо, людині хибно здається, що вона найбільше сама про себе мусить дбати. Ніхто, як казала одна мама до свого сина, про тебе не подбає, тому мусиш сам про себе дбати, бо ніхто про тебе не подбає. Але це неправда. Це важкий такий обман, бо насправді Господь Бог дбає про нас більше, аніж ми дбаємо про себе. І тому, коли ми читаємо сьогоднішній уривок з Євангелія, і там розповідається про оздоровлення розслабленого, то ми скажемо там відверто, що оце оздоровлення не є найголовніше в тому уривку Святого Євангелія. Бо багато людей справді можуть думати, що от ми розслаблені, ми хворіємо дуже давно, Господи, зціли нас, щоб ми стали здорові, щоб все в нашому житті змінилося, щоб було життя, воно рівно і гарно пливло, а ми не мали ніяких проблем. Але тепер дивимося декілька дуже важливих зауважень. І перше зауваження є таке. Ісус Христос пізніше зустрічає оздоровленого чоловіка у храмі. Вже не там біля купелі, а у храмі. Він прийшов до храму. І каже йому, оце ти видужав. Поки були, знаєте, хворі руки, ноги, і він не міг ходити, можливо, він не грішив. Ну, принаймні, руками і ногами. То наші люди дуже часто так само визнають. Каже, ви знаєте, отче, я живу сам чи сама і не маю з ким грішити. І тим самим визнають, що якщо би хтось був, о, начувайся тоді. Але тепер він має вже здорові руки і ноги. І багато чого може зробити. І бачимо, як у людей воно часто влаштовано. Що коли ти маєш нові можливості, старе забувається. І якщо вже немає тієї проблеми, яка ще вчора була, тоді відкриваються нові можливості для життя, і тоді людина забуває про Бога. А часто забуває про Його слово і про Його заповіді. І Ісус Христос говорить до цього чоловіка у храмі. Ось ти видужав, гляди ж, не гріши більше, щоб тобі що гірше не сталося. І перша думка, може ще якась гірша хвороба може напасти на цього чоловіка. Тому що люди так і думають, що хвороба – то наслідок гріха і кара за гріх. Однак ми незабаром знову будемо читати уривок з Євангелія про сліпонародженого, в якому Ісус Христос виразно каже, ні, він не згрішив, ні батьки його не згрішили, що він сліпий народився. І тому не треба так думати, що обов'язково кара за конкретні гріхи буде якась важка хвороба. То дуже часто наші українці грішили, що ось, наприклад, коронавірус прийшов за якісь певні гріхи спеціальні. Або, наприклад, війна через те, що ми грішили якимись певними гріхами спеціально. А насправді смерть як кара за гріх є загальний стан людства. Тобто, оскільки люди
відпали від Бога і опинилися від Нього далеко, вони тепер підлягають смерті і хворобам. І тому немає такого зв'язку, щоб, наприклад, людина таким чином згрішила і обов'язково мала наслідок таку хворобу відповідну. Ми це не можемо розрахувати, бо Бог так не діє, Він так не мститься. Хвороба не є помста Божа, хвороба є знак віддалення людини від Господа Бога. Але на іншому місці Ісус Христос ще по-іншому говорить. Каже, якщо тебе щось спокушає, то вирве око, відітни руку, відітни ногу, краще тобі калікою увійти в Царство Боже, аніж з усіма очима, руками, ногами, іншими органами потрапити у вогонь пекельний. І тому бачимо, тілесне здоров'я, воно не є на першому місці. Те, що гірше може людині статися, коли вона цілком здорова, що вона про Бога забуде. І з усіма очима, руками і ногами може втратити своє життя. Друге зауваження, яке стосується наших пріоритетів у житті, це те, що той чоловік лежав, і він був у відчаї, тому що вони там лежали біля цього басейну. То такий був басейн, навколо нього колонада, накриті такі дворики, місточок через басейн. І там лежала сила селена різних недужих, кривих, сухих, сліпих, кульгавих. Ісус Христос проходив, але бачимо, поміж усіма тими хворими, Він побачив одного в кутику чоловіка і тоді розпитався про нього. А довідавшись, що дуже довго не здужає, до нього підійшов. І запитав, чи ти хочеш видужати. А цей не мав методу, як видужати. Тому що не міг швидко прискочити до тієї води, адже руки, ноги не працюють. І тепер Ісус Христос без тих всіх заходів, які там люди, без того ж тієї штовханини, Він йому повертає здоров'я. Але, дорогі сестри і браття, це дуже важливо. Євангелист наголошує, не людина перша звернулася до Ісуса, а Ісус перший зауважив людину. Коли ми зустрічаємося з якимись проблемами, теж і з хворобами, то не означає, що Бог їх не бачить. І якщо людина у страху і відчаю молиться, то не означає, що Бог нас не чує. Але як же ж важливо почути Бога і почути Його слова до нас сказані. І як важливо розставити правильні пріоритети, що на першому місці, а що на другому. Гляди ж, щоб тобі щось гірше не сталося. І тому, дорогі сестри і браття, найголовніше – це міцно триматися Бога Ісуса Христа. А як Його триматися? Це не означає триматися так Бога, щоби нам було добре. Це означає бути захопленим Ісусом Христом. Це означає жити в Його Слові, щоби Його слова виринали з нашого серця. Щоб вони були настільки дорогі, Святіший Отець Папа Франциск каже, такі були, як в нас дуже часто тепер, телефони. Знаєте, як людина виходить з дому і каже, чекай, де мій телефон? І шукає. Приходить додому, каже, ой-ой, де телефон? І шукає його. Особливо молоді. Каже, нехай так Святе Письмо стане для нас. Ми виходимо з дому, чекай, чи я взяв то Святе Письмо. Прийшов додому, чи я щось навчився від нього. Ось де пріоритет, щоб ми були зближені до Бога. Бо той, хто близько до Бога, він не нашкодить іншому, не нашкодить собі. І, власне,
будь-яка хвороба чи якісь перепони у житті для нього стануть гартом, викликом для того, щоб їх подолати і єднатися з Богом. Ну і нарешті, третє зауваження до цього Євангелія. Виявляється, що той чоловік не знав, хто такий Ісус Христос. Вони порозмовляли, Ісус Христос сказав: «Встань, візьми твоє ліжко і ходи». Той встав, взяв ліжко і почав ходити, але він не запам'ятав Ісуса. Він не знав його імені, не знав, хто це. І коли йому сказали: «В суботу не можна ліжко носити», «Хто тобі сказав носити?» Він сказав, що не знає. І добре, хай би воно так і залишилося. Але коли цей чоловік дізнався, то він пішов спеціально до юдеїв, які переслідували Ісуса Христа, які стежили, які були противниками Ісуса Христа. Він пішов і доніс на Ісуса. Пішов і зробив донос, сказав, що то Ісус навчив його носити ліжко у суботу. І тому ми дивимося, що цей чоловік, не дивлячись на те, що став здоровим, він почав відходити від Господа Бога. Тому що зробив донос на Ісуса, і юдеї собі записали це за зле Ісусові. І пізніше вони скажуть на суді, що він наказує суботу порушувати. І бачимо, те, що сказав Ісус: «Гляди, щоб тобі що гірше не сталося», воно почало здійснюватися у житті цього чоловіка. Ми святкуємо свято Воскресіння Христового, і ми з вами, дорогі сестри і браття, підлягаємо різноманітним оцим спокусам. І спокуса така, щоб на перше місце поставити себе, своє здоров'я, свій добробут. Потім, щоб сподобатися іншим людям, а дуже часто зрадити Ісуса, який дає нам життя, життя вічне, зрадити задля якихось тимчасових переваг. Наприклад, нехтуючи Його словом і не дотримуючися Його заповідей. Ось про що говорить Ісус Христос. Ти, як видужаєш, гляди, щоб тобі що гірше не сталося. Бо на першому місці має бути Бог, Його заповідь і Його слово. Щоб нехай оця любов до Бога переповнює наші душі і серця. Щоб на першому місці був тільки Він і Його слово. І тоді ми отримаємо від Бога більше, аніж ми сподіваємося, тому що отримаємо життя, і то життя вічне. Христос воскрес!